Вітаю, друзі, це канал «Є питання», я Олена Трибушна, про те, як тилова мафія взяла в заручники Міноборони і Збройні сили України і зриває реформу закупівель харчів для військових. Поговоримо сьогодні. Гліб Канєвський, керівник департаменту політики закупівель Міноборони, сьогодні на «Є питання». Вітаю вас. Ще місяць тому, для тих, хто не знає, Гліб був керівником громадської організації State Watch, яка займалася боротьбою з корупцією, в тому числі в оборонці. Я так розумію, тепер ви по інший бік барикад. Абсолютно правильно. Доброго дня. Я хочу, щоб ми сьогодні пояснили, що відбувається. Тому що зробити отак от одномоментно і радикально ту реформу і ті зміни, які збирались після скандалу з яйцями по 17, не вдалося. Зараз система чинить спротив, і їй це вдається. І реформи закупівель для Збройних сил фактично на межі зриву, я так розумію, харчів маю на увазі. Давайте спершу коротко пояснимо тим, хто не дуже в темі, що відбулося і в якому місці ми зараз. Відбулося те, що після скандалу з яйцями по 17 створили агенцію тилових закупівель, яка мала закуповувати для Збройних сил все, що не є зброєю. Прописали, зокрема, для харчів нові правила, які мали привести в цей ринок, який достатньо великий, 50 мільярдів гривень, ритейлерів, виробників, великі торгівельні мережі, і натомість мав прибрати з цього ринку тих старих закупівельників, умовних там Гринкевичів і Глиняних, для того, щоб були якісніші продукти і ціни нормальні, і не було тих віл в Хорватії. Але прийшли ми до того, що ритейлери і виробники не прийшли на ці тендери, і натомість цим скористалась ця сама стара закупівельна харчова мафія, як їх називають, і фактично зараз вони висувають ультиматуми Міністерства оборони, що вони зірвуть закупівлі, якщо правила не повернуть такі, як були старі до реформи. Тобто або буде по-їхньому, або не буде ніяких харчів для Збройних сил. Десь так все виглядає. Дивіться, давайте трошки ширше окреслимо рамку. Після зміни нової політичної команди Міністерства оборони було прийнято принципове рішення, що функція проведення закупівель і функція встановлення правил закупівель, вони розділяються. При тому, як в тилових закупівлях, про які ми зараз будемо багато говорити, так і в закупівлях зброї і боєприпасів. От станом на сьогодні, вже березень 2024 року, ми маємо наступну ситуацію, що в Міністерстві оборони в вертикалі з'явився новий департамент політики закупівель, який я очолюю, який відповідальний за те, що він з однієї сторони моніторить закупівлі, дивиться, власне, як там реалізуються закупівлі, витрачаються гроші, тощо, чи немає якихось проблемних питань саме щодо законодавства. І друге, розробляє, власне, необхідні нормативно-правові акти. Накази міністра, постанови Кабміна, закони для парламенту, якщо треба щось пофіксити, відремонтувати. А далі йдуть дві агенції, незалежні суб'єкти від будь-якого політичного втручання. Це агенція оборонних закупівель, знову ж таки зброя, боєприпаси. Там традиційно все таємно, однак вже нова директорка Марина Безрукова робить впевнені кроки по пошуку тих категорій товарів, які все-таки можна на прозоро показати. І от навіть приємно, тільки сьогодні під час нашого ефіру були оголошені дві класні новини, що, по-перше, і на прозоро були оприлюднені закупівлі мавіків агенції оборонних закупівель. Ну, назвемо це, Ніколов написав, що назвемо це дрони, да, тому що там багато дійсно виробників дронів, заявлених моделей, тобто назвемо це дрони. І друге, що сьогодні також агенція оголосила, що буде купувати пікапи. Ну, на мою думку, це такі гарні сигнали, які навпаки треба посилювати. І друга агенція, про яку ми зараз побільше поговоримо, державний оператор тилу. Тут, в принципі, окрім того, що створили саму агенцію, призначили туди абсолютно нову команду на системи, яку очолює Арсен Жумаділов, що має вже успішний кейс реалізації закупівель у медичній сфері. Він привів свою команду, отримав повне зелене світло і відповідно ресурс, щоб реалізувати цю реформу. Ми також маємо, що в принципі всі тилові закупівлі, а це паливо, речове забезпечення і продукти харчування, оприлюднюються на прозоро. Тобто зараз ми зафіксуємо цю ситуацію, що от агенція, державний оператор тилу, закупівлі річною вартістю орієнтовною 95 мільярдів гривень, вони в принципі під час війни, знову ж таки, оцей фактор, я буду багато разів на ньому сьогодні наголошувати, що під час повномасштабної війни
закупівлі відбуваються в Прозоро. Так от, повертаючись до питання про реформи, власне, де ми зараз, чи взагалі реформи є, і куди ми рухаємося, що пішло не так, тут треба зрозуміти, що реформа триває, ніхто від реформи не відмовлявся, і на сьогодні іде така рутинна робота. Бої. Рутинні бої. Дивіться, бої йдуть на фронті закупівель, коли закупівлі оголошуються, і там починаються судова боротьба навколо них, інформаційна, на превеликий жаль, боротьба навколо них. Да? Тобто брудні кампанії теж є, і про це треба говорити і вказувати на це. Іде боротьба за ринок і з ринком, тобто паралельно все ж таки державний оператор тилу активно комунікує з різними гравцями, і це не тільки рітейл, і це не тільки старі постачальники, і це також виробники як національного рівня, так і локального. І паралельно от іде така рутинна робота, це пошук такого плану, сценарію, як розробити нормативно-правові акти, щоб з однієї сторони все-таки реалізувати цю реформу, а реформа, власне, полягає в чому? Розширити кількість учасників закупівель, да, щоб саме на торги харчування прийшли не той пул до 10 компаній, які, в принципі, і я як колишній журналіст-розслідувач можу сказати, що про цей пул точно стабільно писали останні 10 років. От. Яка то почалося, так і це почали люди тоді, поділили цей тоді, ринок і давно на ньому паразитували. Всі почали писати про армію, ну і, власне, писати про ці компанії. Ну, цей пул стабільно є, і мета реформи, власне, знаєте, не те, щоб там когось дискримінувати, порушити в комерційних, економічних правах тощо, а розширити пул учасників, щоб, власне, і рітейл, і виробники, так, щоб могли позмагатися на рівних. І от ця робота триває. Де ми зараз? Зараз перша задача, яка стоїть перед цією командою Міністерства оборони України, перед державним оператором тилу, це зробити так, щоб з 1 квітня продовжилося харчування Збройних сил України. Тобто, знову ж таки, війна, збільшена через мобілізацію чисельність особового складу, вимагає, щоб, в принципі, в жодній області чи в жодному куточку України не сталося так, що щось залишиться без контракту на закупівлю продуктів харчування. Це от першочергове завдання, яке ми маємо в командою виконати. А подальші задачі – це зробити так, щоб уже на третій квартал цього року ми мали всі прийняті необхідні нормативно-правові акти, які і забезпечать потім розширення конкуренції. Тобто, щоб, в принципі, з третього кварталу вже попередити будь-які можливості, в тому числі і для якогось там недоброчесного шантажу державного оператора тилу зі сторони постачальників, що розуміють зараз от під час війни свою владу, так, вони розуміють, що от є контракти, є забезпечення, є напрацьовані маршрути, тощо. І вони розуміють цю владу, що не може просто так силове відомство зараз під час війни взяти і відмовитися від цієї співпраці, щоб не поставити. Ну, тобто це так, як вони зараз приперли вас до стінки, щоб ви з ними, що вони скасували всі контракти, вони через суд вас змусили скасувати частину правил. Якщо ми говоримо про закупівлі державного оператора тилу, то були оголошені дві спрощені закупівлі, які були дійсно скасовані. Перша закупівля, якщо ви пам'ятаєте, там уже зіграла роль рішення суддів апеляційного адміністративного суду, коли судді, ну, вони прийняли таке рішення, яке фактично тоді зірвало закупівлю. Знову ж таки, зірвало закупівлю харчування. Рішення було про те, що ви висунули там якісь не такі дискримінаційні умови для. Так, на думку тієї сторони, що оскаржувала, і суддів, як виявилось, це були дискримінаційні вимоги. Ну, в принципі, це рішення було враховано, тобто закупівля була скасована, оголошена друга закупівля, в якій, власне, вже ці дискримінаційні вимоги були попереджені, як такі, їх не було. Але і на другу закупівлю, на жаль, вона також була скасована. Вони відмовилися від там просто тендерів. Ніхто не прийшов. Да. Тобто, з однієї сторони, на перших закупівлях боролися, ну, учасники закупівель, так, постачальники діючі, боролися за те, щоб не було дискримінаційних вимог, але, наприклад, на мою особисту думку, це були вимоги, які могли залучити, розширити коло учасників, залучити нових. Окей, вони
їх скасували, перемогли, але на другу закупівлю вони, в принципі, просто не прийшли, тому що розуміли, що до 1 квітня залишається не так багато часу. І чого вони хочуть? Наскільки я можу зрозуміти, всі в цій історії хочуть контракти і гроші, тому що ключова сума, яку ви оголосили на початку цього ефіру, скільки буде коштів витрачено на харчування протягом 2024 року, це під час війни, будемо чесно, золотий бізнес, який ніхто так просто відпускати не буде, не може. З іншого боку, ми говоримо зараз про Міністерство оборони, як про розробника правил цих закупівель. І тут якраз я від імені департаменту можу сказати, що насправді ми не ставимо собі за мету, знаєте, знайти якісь жертви, розправитися з ними, там, заборонити їм участь в тендерах, чи відхилити, відкинути, тощо. Ми ставимо за мету розширити коло гравців. Тому що конкуренція – це завжди про якість, підвищення якості, і в той же час про зниження ціни. Чим ви будете зараз закривати цю проблему? От вам з 1 квітня треба годувати військових. Якщо все зірвано, то що буде далі? Прямо зараз тривають перемовини. Як ми знаємо, державний оператор тилу, він оголосив прямі угоди. Тобто він після того, як двічі, на превеликий жаль, були зірвані конкурентні торги, отримав право провести закупівлю за прямими угодами, отримав підстави, документи, які це погоджують. І зараз ДОТ, він розбив, скажімо так, забезпечення України по території України на два пули. От перший пул вже ДОТ оголосив, що він навіть уклав закупівель, вибачте, уклав контракти за результатами цих прямих закупівель, але ще не оголошував назви учасників. Я зараз поясню, чому. І оголошую одразу другий пул. В принципі, до кінця цього тижня ми вже маємо побачити, з ким ДОТ уклав прямі ці контракти по всій території України. А тепер, чому ДОТ, власне, робить все це в такій певній таємничості, хоча всі назви постачальників будуть оприлюднені, всі ціни будуть оприлюднені, тому що, щоб максимально обмежити вірогідність тиску інформаційного, якогось силового, можливо, на тих постачальників, які зараз під час прямих угод все-таки спробують себе на цьому ринку. Річ у тім, що логіка яка? Дивіться, от саме ми говоримо про харчування, цей ринок, він завжди був законсервований. Да? Тобто один і той самий пул гравців. Протягом останніх 10 років він тільки інколи трошки змінювався, там з'являлись нові гравці, це за моїми особистими спостереженнями, під якимсь політичним тиском, політичною кон'юнктурою. Ну, грубо кажучи, змінювалась влада, з'являлись якісь нові прізвища за назвами компаній, які все-таки отримували це обмежене коло контрактів на закупівлях харчування Міністерства оборони. Зараз ніякого політичного впливу не буде. Так? Це політична позиція міністерства, що нікого протягувати, просувати, організовувати якісь юридичні сценарії, щоб конкретні якісь фірми перемагали, не буде. Але буде інший сценарій, що ми будемо розширювати правила гри, щоб все-таки заходив самостійно бізнес, якому дійсно цікаво себе спробувати. Ну, а знову ж таки, під час війни, коли все-таки економіка знаходиться в складному становищі, ми розуміємо, що в тому числі контракти Міноборони – це для реального бізнесу, який хоче розвиватися, хоче працювати, це можливість вижити, а інколи навіть і масштабуватися. От ми розуміємо, що як тільки новий бізнес почне заходити, один, два, три компанії, розумієте, це буде сигналом, в принципі, для всього ринку, і ритейлу, і виробників, і інших постачальників-посередників, що треба пробувати. Да? Що от, в нього вийшло, значить в мене вийшло, значить нема там якогось там політичного втручання, політичних блоків на участь нових гравців, тощо. От наша така, знаєте, глобальна мета – це розширити коло постачальників і за рахунок конкуренції підвищити якість, і щоб була ринкова ціна на продуктах харчування.
Але поки що вони не прийшли, ні виробники, ні рітейлери. Наскільки я розумію, для державного оператора тилу це було розчаруванням і несподіванкою, що вони взагалі ніхто не прийшов. Чого вони бояться? Вони не довіряють Міноборони, вони не довіряють там, не знаю, політичній верхівці, яка не може гарантувати чесні правила гри. Вони бояться, що сьогодні вони укладуть контракти з Міноборони, а завтра до них прийдуть правоохоронці. Як вам здається, що їх відлякує найбільше? Бо гроші достатньо великі, щоб за них позмагатися. Ви знаєте, я не представник рітейлерів в Україні, не представник асоціації, щоб якось, знаєте, сформулювати якусь правильну, коректну, конкретну тезу, яка дасть нам і нашим глядачам розуміння, власне, чому рітейл не прийшов. Але за моїми спостереженнями, не можна визначити якусь одну проблематику. Це для кожного бізнесу, бо рітейл – це, знову ж таки, не одна, не три компанії. А наскільки мені відомо, державний оператор тилу проводив дотендерні консультації насправді з двома десятками компаній. Знову ж таки, рітейл як національного рівня, так є багато рітейлу регіонального рівня, де він у себе там в великих містах чи областях працює, має мережу і спроможність, власне, доставляти продукти. Так от, для різного рітейлу були різні причини, які озвучувались на цих дотендерних консультаціях, які озвучувались в тому числі і на публічних зустрічах з представниками Міністерства оборони, такі теж були, це зафіксовано в прес-релізах на сайті Міністерства оборони, що проводили зустрічі, пояснювали, що не буде політичного втручання, не буде якогось, знаєте, там пошуку інтересу зі сторони посадових осіб Міністерства оборони України. Навпаки, буде максимальна допомога і підтримка, там, якщо треба щось роз'яснити, пояснити, як взяти участь в тендерах, тому що, ну, щоб і в тендері взяти участь, теж треба мати якийсь досвід юридичний і юристів спроможних це зробити без помилок і з першої спроби. Однак факт залишається фактом. Рітейл не прийшов. Чи ми командою вважаємо, що на цій ідеї треба ставити хрест? Ні. Знову ж таки, повертаємося до питання, що треба боротися за те, щоб розширити конкуренцію. І це для нас зараз одна із основних задач. Перше, як я сказав, це забезпечити харчування з 1 квітня. А тоді можна уже далі втілювати всі необхідні нормативно-правові акти, розробляти їх, затверджувати, щоб на третій квартал вийти уже з готовою документацією, щоб не постало це питання. А таке, на жаль, теж трапляється, що десь в якийсь наказ треба терміново вносити зміни, а про це забули проговорити і погодити, і відповідно розробити ці зміни. Десь якусь, можливо, треба постанову Кабміну підкрутити, тощо. От щоб такого не було, ми прямо зараз, Департамент політики закупівель, державний оператор тилу, розробляємо дорожню карту реформи, де буде чітко визначено перелік всіх нормативно-правових актів на всіх рівнях, в які треба внести зміни, щоб потім не було сюрпризів, що хтось десь не знав, не чув, не міг. Ну і перелік відповідальних органів влади з дедлайнами, щоб, власне, це проконтролювати і реалізувати. Так, а які залишаються інструменти заохотити їх зайти, щоб збільшилася конкуренція? Чому вони мають зробити це там через півроку, якщо вони не зробили цього зараз? Одним із інструментів, які ми бачимо, це робота з каталогом. Каталог 409 позицій, власне, каталог продуктів харчування, які закуповують, вже є визначена інформація і зі сторони Збройних сил, і зі сторони аудиторів, які після всіх численних скандалів минулого року проводили перевірки, зокрема аудитори Рахункової палати. Визначено, що із цього каталогу на 409 позицій реально отакими масовими групами товарів, які запитують всі начпроди, ну і відповідно, які їсть армія, є всього 26 товарів. Це популярні товари, такі як крупи, каші, м'ясо, молочні товари, хлібобулочні товари, тощо. Сьомого не їдять. Ви знаєте, не замовляють. Там же ж суть цього каталогу в тому, в чому полягала корупція на цьому каталозі і чому потім виникали яйця по 17 гривень. Що от є популярні товари, є непопулярні товари, і відповідно на непопулярні товари, такі як там осетр. Осетр часто наводять приклад осетр.
От на нього виставлялась якась мінімальна ціна, яка дозволяла в той же час підняти ціну там на яйця, на інші популярні групи товарів. Середня зважена була. Середня зважена ціна там на добу за каталог була там в межах 110 гривень, здавалося б, так? Але за рахунок того, що той осетр ніхто ніколи не замовить, але в той же час замовлять буряк, яйця, картоплю, які мали на інколи і 50% вищу вартість, ніж просто ринкова вартість і в магазинах, і в тих самих торгових мережах тощо, то на цьому постачальники заробляли. Також заробляли на, от, знаєте, про це мало говорять, але цей фактор, на мою думку, він залишається недослідженим. Да? Також на змові постачальників, власне, вже, зокрема, з посадовими особами зі сторони військових частин, начпродами. Да. От оця змова, коли, грубо кажучи, просто граються цим каталогом, коли там, ну, замовляють багато продуктів по документам, а привозять взагалі там три групи товарів. Да? Тобто замовляють 20, привозять 3. Ну, самі дешеві, відповідно, якісь там каші, картоплі, тощо, і там трошки якогось м'яса, ну, просто щоб солдати вже відверто і офіцери не жалілися там своїм родинам, волонтерам, тощо, що їх погано годують. Або там непоодинокі випадки, коли намагалися постачальники у змові з якимись там фермерськими господарствами тощо, знову ж таки, згодувати фактично Збройним силам, і на це просто закривали очі ті начпроди, які від Збройних сил приймали ці товари, якісь неякісні продукти харчувальні. Тому і ми в Міністерстві оборони про це говоримо, що ми маємо, знаєте, от, прозоро, конкуренція, конкурсні торги, відкриті ціни – це така верхівка айсберга, над якою, до речі, теж треба так попрацювати, щоб вона відбулася. Але ще от більша частина айсберга полягає в тому, що Міноборони також має зараз докласти всіх зусиль, щоб вибудувати систему контролю якості. Грубо кажучи, щоб не було важливо взагалі, хто постачальник, але щоб продукти, які постачаються, от відповідали, власне, тим заявкам, які насилають начпроди. Да? Тобто, щоб якщо вони в заявці пишуть, там навіть осетр, щоб тоді осетр і був, розумієте, а не щось інше і по якійсь іншій ціні. От теж такий момент, над яким зараз працює команда. До речі, якщо говорити, а що тут робиться, да, практичного, ну крім того, що ми розуміємо цю проблематику, це те, що зараз йде така, ну, знову таки, знаєте, рутинна робота, яка складається з багатьох нарад, які ніхто не чує, не бачить, але робота полягає в тому, що прямо зараз розробляються нормативні правові акти, які мають забезпечити роботу нової IT-системи в межах державного оператора тилу, яка називається DotChain, державний оператор тилу, DOT, да, і chain ланцюжки, яка покликана агрегувати заявки від начпродів. Тобто, в чому полягає також влада і сила діючих постачальників. І я не дарма кажу влада і сила, бо це дійсно такий інструмент впливу на рішення в системі Міністерства оборони. Тому що вони напряму з начпродами отримують заявки. Ну, грубо кажучи, якщо один постачальник, він покриває четвертину України, то він отримує заявки від Збройних сил України, які розташовані на чверті України. І він, уявіть, на, ну, по-перше, скільки це сотень тисяч особового складу, по-друге, яка це взагалі територія, як це все розкидано на карті. І от одна компанія, а в компанії це конкретно там з десяток якихось людей, які приймають ці заявки, там агрегують їх, обробляють, аналізують, ну вони фактично мають інформацію про потреби армії на чверті території України. А тепер уявіть, якщо ці всі компанії між собою спілкуються, а вони спілкуються, так, бо їх небагато, вони працюють роками на цьому полі тощо, то фактично тільки вони в себе концентрують інформацію про те, власне, так, а що їсть українська армія під час війни, що, як, коли, в які періоди, ну, тому що сезонність теж буває різна, на полі бою також бувають різні ситуації, наступи, контрнаступи, оборона, і це все також впливає на переміщення Збройних сил і, відповідно, на потреби забезпечення продуктами харчування тощо, тощо. І от уявіть, що ця інформація є лише в приватних компаніях, які
з роками так вибудувалася і юридична, і традиційна система, що от вони є постачальниками, вони працюють в межах закону, нічого не порушують, але вони обмежене коло гравців, яке, власне, не змінюється роками, і от вони концентрують на собі цю інформацію. А ДОТ тепер хоче концентрувати цю інформацію лише на собі, тому що ДОТ – це представник держави, так? Це замовник тилових закупівель для Міністерства оборони. Це, відповідно, така от, просто для розуміння глядачів, дивіться, Міністерство оборони і ДОТ – це одна вертикаль, а Збройні сили – це паралельна вертикаль. І от тепер, за задумом ДОТ, ці заявки мають іти на цю паралельну вертикаль саме на ДОТ. Не на постачальників, так? Тобто фактично приватних осіб, а саме на представників держави, в даному випадку представників Міноборони, опрацьовуватися, агрегуватись. Більш того, вони мають бути оцифровізовані. Тобто це не має бути, знову ж таки, паперовий документообіг, який вже за десятиліття паперової історії просто є тисячу і один спосіб, як зробити так, щоб він і загубився, і якісь дані там змінились, якісь дані підробились, тощо. Да? Тобто вся ця історія має бути оцифрована. І вже ДОТ, коли він отримує заявки від всіх начпродів, він уже починає їх розкидати між тими постачальниками, з якими укладає контракти, що кому куди вести. Таким чином, по-перше, усувається фактор, що фактично приватні особи під час війни мають інформацію про... Більше, ніж Міноборони. Більше, ніж Міноборони, про потреби особового складу, розміщення особового складу, чисельність особового складу, тощо. По-друге, усувається фактор підтасовки будь-яких даних. От. І по-третє, ми в це віримо, що також нам вдасться от розрубати оцей традиційний зв'язок між начпродами конкретними, да, людьми в погонах, і між постачальниками продуктів харчування, з якими вони вже дуже давно знайомі, мають якісь теплі, дружні стосунки, напрацьовані роками, знаєте, ну це ж людський фактор, люди працюють разом і, відповідно, мають якісь спільні уподобання, спілкування, тощо. От ДОТ має разом з Міноборони розрубати оцей зв'язок, зробити його повністю таким собі анонімним, без будь-яких оцих людських взаємовідносин. Суто дали заявку, отримали заявку, привезли продукти харчування, які мають відповідати і по ціні, і по якісті, по кількості, власне, заявці, яка буде міститися в електронній системі. Все, всім подякували, гроші заплатили, роз'їхалися. Тобто, якщо називати речі своїми іменами і простою мовою, то частиною цієї проблеми, яку намагається зараз розв'язати Міноборони і ДОТ, полягала в тому, що начпроди, велика кількість людей, які є самі частиною Збройних сил України, напряму співпрацювали з цими закупівельниками, яких вважають, ну яких називають харчовою мафією. Міноборони просто виділяла гроші, не дивилося і не бачила, що там хто насправді скільки закуповує, що витрачає. А хто має віддати наказ цим начпродам, що тепер має бути інакше? Тому що, наскільки я розумію, вони і зараз не дуже там палають бажанням надавати цю інформацію ДОТу. Дивіться, ну зараз може скластись у глядачів таке враження, що є якась така група демонізована, знаєте, начпроди, яка от там тримає кругову оборону від усіх операцій. Ні, ну ви знаєте, в кожній системі є люди, які доброчесні, ну, є люди, які там піддаються на такі всякі спокуси, впливи. Тому не можна сказати, що прям всі вони не хочуть змін системи через той фактор, щоб не втратити зв'язки з постачальником. Ні. Я був на багатьох уже нарадах, власне, з цією паралельною вертикаллю ЗСУ, і можу сказати, що я бачив і спілкувався з людей, і ними озвучуються дуже раціональні коментарі, побоювання, да? Чому ця нова система може, скажімо так, їх трохи чи то відлякувати, чи то якось напружувати, так? Чи скепсис викликає. От. Ну, окрім того, що є якісь начпроди, що просто не хочуть втратити свої взаємозв'язки з постачальниками, напрацьовані роками, ну, треба говорити і про те, що у нас війна – це військова вертикаль, і військові, знаєте, військові і реформи – це, в принципі, різні світи. А тим більше під час війни, коли військові розуміють, яку вони несуть відповідальність. Бояться, що щось зламається? Звісно, щось зламається. А щось зламається в умовах мобілізації війни,
Ну, це велика кількість людей, а деякі з них можуть бути в цей час і на ділянці фронту, залишитись без постачання. І отут мова не тільки, знаєте, ми з вами зараз говоримо харчування, але ж питання не тільки в харчуванні. Загалом тилове забезпечення, як я казав, це також і речове забезпечення. І от розумієте, паливо, ці два напрямки, речове забезпечення, паливо, вимагають, скажімо так, своїх комплексних заходів, щоб підвищити ефективність витрачання коштів. А все це загалом вимагає якихось рішень і зі сторони військових, в тому числі, щоб прийняти ці реформи. Так от для них це дійсно, знаєте, ну, люди зважують і проговорюють ці питання, що зараз система працює, якби армія забезпечена. Знаєте, от з їх сторони звучить скепсис, а дайте нам якісь гарантії, інструкції, пояснення, що, власне, ми зараз не поламаємо те, що працює, хай яке воно там є, з якими особистостями, про які всі знають, так і всі говорять. Але воно працює, да? Але нове може не запрацювати. І от поки військова вертикаль, знаєте, на всіх нарадах, на всіх наших напрацюваннях дорожніх карток і потім їх втілення, поки вони не отримують цю впевненість, то, звісно, процес іде тяжко. Тому, в принципі, одна із задач державного оператора тилу і департаменту політики закупівель Міністерства оборони також так комунікувати з військовими і професійно комунікувати і вибудовувати от цей крок за кроком рух в напрямку реформи, щоб всі розуміли, що відбувається, і були прораховані при цьому ризики, щоб, знаєте, не зламати зараз систему постачання. Тому що от навіть харчування, знаєте, ще одна така деталь, дуже важлива. Про неї, ну, мало хто говорить, бо, мабуть, мало хто, в принципі, про це розуміє. Але це деталь, яка може знову-таки стати на заваді якихось там швидких реформ. Маршрути. От ті компанії, які багато років працюють з Міноборони, людський фактор, вони всіх знають, куди вести, як вести. Під час війни ці знання особливо, скажімо, стали в нагоді, да? Особливо їх цінність підвищилася, да? Там вчасно комусь подзвонити і домовитися кудись, якусь машину, фуру перекинути. Якщо ми говоримо про прифронтові території, загалом там люди там витягують на власних якихось зв'язках, напрацьовані в попередні роки, і в тому числі на якихось певних там і дружніх відносинах, і тощо, і довірі, і тощо, тощо. А от зараз теж ми проговорюємо цей фактор, якщо заходить новий бізнес, ну, йому треба вибудовувати логістику нову, так? Він же ж не буде користуватись логістикою попереднього постачальника. Йому треба вибудовувати свою, а це нові... Ви ж хотіли розділити це товар окремо, послуги логістики окремо? Ну, звісно. Якщо це, дивіться, там є дві моделі, які ми розглядаємо. На сьогодні існує тільки одна модель. Це коли постачальник, який виграє. От чому ми говоримо про рітейл? Да? Ну, публічно, рітейл і рітейл рідше згадують слово виробники. Тому що саме рітейл, він має уже власну логістику. Логістичну, да, спроможність. Ну, тобто, конкретно має автомобілі, експедиторів. Це все працює як годинник в них. Тобто, тому, скажімо, є розуміння, що якщо саме рітейл буде ходити на закупівлі, там, перемагати чесно, отримувати контракти, то він зможе підхопити цю естафету і свої машини, да, перенаправити, грубо кажучи, від тих точок на карті, де знаходяться їхні магазини, на додаткові точки на карті, де знаходяться вже пункти постійної дислокації Збройних сил України, знаєте, і відвести. А от якщо ми говоримо про другу модель, яка є складніша, це закуповувати у виробників немає там напрацьованої логістики, тому що для того і існує рітейл, який бере у виробників і розвозить. От. І відповідно, для того, щоб залучити більше виробників на локальному, національному рівні, потрібно окремою послугою залучати послуги логістики. Ну, в будь-якому разі, що в першій, що в другій моделі, це новий бізнес, нові люди, нові маршрути, і які їм теж треба пройти і адаптуватися. Час їм для цього треба. І тому теж зараз от фахівці ДОТ, логісти, в державному операторі тилу є логісти, які працюють над тим, як все-таки, знаєте, адаптувати потім новий бізнес, щоб він міг швидко мати логістику і спроможність, власне, розвести товар.
Чи в курсі міністр оборони, чи проговорювалася проблема з ним, чи розуміє він, що, в принципі, не виключений же варіант, що реформу не вдасться зробити, і вона, ну, то ми сподівалися побачити зараз її результати. Я так розумію, що зараз це відкладається на кінець року швидше, але ж може з таким тиском, з таким опором, з таким брудом в телеграм-каналах, на які витрачено там сотні тисяч доларів, як я розумію, вона може не відбутися в принципі, бо таким, такою атакою інформаційною можна переконати і Умєрова умовного, і його вище керівництво в тому, що нічого не вийшло, треба повернути так, як було. Що він про це думає? Ну, ви знаєте, я очолюю адміністративну посаду, тобто я не спілкуюся з міністром напряму і не маю можливості в нього запитати думку безпосередньо, але те, що я чую від колег, то міністр Рустем Умєров, він має такий особистий стрижень і тиснути на нього, я думаю, немає сенсу, тому що ми вже маємо задачу, вже, власне, як адміністративні посади, це якраз і забезпечити, посилити контроль над якістю, посилити контроль над цінами в угодах. Так, з якою метою? Та якраз тією метою, щоб, по-перше, не допустити яйця по 17 гривень славетні, а по-друге, не допустити історії, коли просто там тоннами завозять якесь м'ясо заморожене незрозуміло звідки, чи консерви незрозуміло з чого, да? Тобто, в принципі, на мою думку, забезпечення ринкових цін, забезпечення якості для Збройних сил України, воно фактично нівелює як такий корупційний фактор. Та? Тобто, ну, а на чому тоді красти гроші, якщо ціни ринкові і товар треба привезти весь, бо будуть серйозні штрафні санкції чи просто розірвана угода. Я хочу сказати, що ми насправді ж вже маємо приклади, коли розривалися угоди. Якщо ви пам'ятаєте, в січні місяці була компанія, пов'язана безпосередньо з такою особою на прізвище Грінкевич. І так сталося, що ця компанія в грудні вона отримала контракти на харчування Збройних сил України в двох областях. Не змогла виконати вже в січні, да? Тобто коли вже треба було розвозити товар через якісь їхні внутрішні негативні процеси в компанії, компанія виявилась неспроможна, власне, забезпечити заявки, які вона отримала на розвезення товару. З компанією розірвали угоду, оголосили тендер, підписали швиденько новий контракт з новою компанією, все, нова компанія працює, з цими компаніями розірвали договір. Тому от, ну, моя така персональна думка, знаєте, пропрацювати якість, от забезпечити дійсно, щоб привозили те, що написано по документах, якісне, ну і, власне, і по цінах, да? Тобто якість і ціну забезпечити. Ну і, в принципі, там уже нехай ті постачальники, наприклад, які я зараз самі думаю, чим цікаво працювати по таким умовам, а якраз новим постачальникам, можливо, це буде більш цікаво. Ну, тому що коли вже чесно, немає якихось договорників про ціни, про якість, там, в лапках там з умовним якимись начпродами, якимись там політиками, тощо. Ну, то, в принципі, це старому бізнесу може стати нецікаво, тому бізнесу навпаки це може стати новою можливістю. Я б на тлі появи Кирила Тимошенка в Міністерстві оборони поставила під сумнів вашу тезу про стриження Рустема Умєрова, а особливо невідомо, чим він там ще буде займатися, дозволю собі це зауважити. Можу запевнити, що жодним чином за більш ніж місяць на посаді у роботі на робочих нарадах не перетинався з паном Кирилом Тимошенко. Тобто я так розумію, що сфера закупівель – це не його зона відповідальності. Будемо стежити за тим, що буде його зоною відповідальності. Давайте останнє запитання. Як ви бачите, там в часовому горизонті в цьому році відбудеться все ж таки ця реформа чи ні? Я переконаний, що відбудеться, тому що ми над нею зараз працюємо, ми готуємо всю необхідну нормативну базу. Ми вже, як кажуть спортсмени, наїлися пилюки на першому старті, да? Тобто ми зрозуміли, що так з розгону цю висоту не взяти, треба якісно підготуватися, зрозуміти реакцію ринку, реакцію старих постачальників, нового ринку, власне, нового бізнесу, чи хоче рітейл брати участь в цих закупівлях, що заважає виробникам брати участь в цих закупівлях, так, щоб вже
підготувати всю необхідну процедурну рамку і тоді розширяти коло учасників, розширяти конкуренцію. Вам здається, є політична воля на горі, щоб це все відбулось? Я переконаний вам, як в цьому. Людині, в тому числі, яка зі сторони за цим всім спостерігала багато років. Так, я переконаний в цьому, тому в тому числі я погодився обійняти посаду в Міністерстві оборони, тому що в мене є довіра до сьогоднішньої вертикалі Міністерства оборони. Це пан міністр Рустем Умєров, це заступник міністра оборони Дмитро Клімінков, з якими ми працюємо. Це нові класні люди, які очолили агенції, яких ще рік назад не можна було навіть уявити в міністерстві, як Марина Бездрукова, Арсен Жумаділов. Ми працюємо зараз як одна вертикаль і розуміємо задачі, які перед нами стоять. Ви перед собою особисто ставили якусь рамку? От я працюю до того моменту, якщо ну ось тут межа мого терпіння, що я готовий там боротися. Ви знаєте, ми не говоримо про межу терпіння, я про це не думаю. А я думаю про те, що треба нарешті навести лад на закупівлях Міністерства оборони України. Тому що навіть якщо взяти мою персональну історію, то найкращі мої статті в 2014-2015 роках в різних медіа були, на превеликий жаль, якраз про порушення на закупівлях Міністерства оборони, в тому числі і під час постачання послуг харчування. І я розумію, що цю історію, яка вже триває 10 років, принаймні при мені, що я фіксую, треба завершувати, треба з нею розібратися і нарешті зробити так, щоб, знаєте, у журналістів розслідування є органи влади такі, скажімо так, любимчики, да, в лапках, які привертають до себе увагу, фокусують на собі увагу, там розслідують, там різні одіозні особистості, ну і брудні тендери, потім корупційні скандали тощо, і журналісти це розслідують, розслідують, розслідують. А є ж насправді інші історії органів влади, за які просто журналісту-розслідувачу не зрозуміло, з якої сторони підійти, як за нього взятись, тому що от тобі і тендери проводяться, все видно, от тобі там і на контрактах немає ніякої ні маржі, ні фейкових кампаній, тощо, тощо. От тут і посадові особи нормальні в цьому органі влади, ну, тобто, що з ним працювати, взагалі не цікаво. От я хочу зробити так, щоб закупівлі Міноборони стали нецікавими для журналістів-розслідувачів. Я вам бажаю цьому успіху. Дякую за розмову. Гліб Каневський, керівник департаменту політики закупівель Міноборони, був в неї питання.